Завдяки амбітній програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» зараз ремонтують автошлях М25 Соломоново-Велика Добронь-Яноші. За словами очільника Закарпаття, у селі Батьово триває ремонт найбільшого шляхопроводу в регіоні, який прокладений над залізничним вузлом. На початку серпня стартував ремонт на лівій смузі. Як зауважують у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, тут вже поставили опалубку, облаштували деформаційні шви та гідроізоляцію. Одним із головних етапів є заміна монолітних плит. Їх тепер готують заливати бетоном. Так, роботи на шляхопроводі планують завершити до кінця вересня.